Зараз вам поданий дуже простий закон, не буду вдаватися у деталі, які забезпечать нашій зовнішній розвідці виконання їх законних обов'язків. Перше. Можливо, я комусь відкрию таємницю, але на сьогоднішній день в нашій державі, згідно чинних законів про оперативно-розшукову діяльність, правоохоронних органів є право про служки, про чітки і всього іншого. Воно все регламентовано. Ми доповнюємо цей сегмент службою зовнішньої розвідки в рамках її компетенції. Друге, щодо технічних питань. Відкрию страшенну таємницю. Технічні питання теж врегульовані. Ми просто даємо право користуватися цими технічними засобами служби зовнішньої розвідки в рамках її компетенції. Оце вся інтрига. Більше ніякої інтриги немає. Друзі, ну давайте ж хоч якось відповідально будемо відноситися до того, чому ми сюди прийшли. Ми прийшли сюди не піаритись. Ми прийшли сюди захищати нашу державу. Ви знаєте, ми таке враження забули, що відбувалося останніх півроку. Так, наш комітет безуспішно добивається того, що включити закон з одного речення, дозволити демобілізованим заключати контракт на півроку. 2356А. Він так і не включений до порядку денного. Ми розглядаємо надзвичайно важливі питання про паркування, ми надзвичайно важливі питання інші розглядаємо. Але нагадую, що якщо хочеш миру, готуйся до війни. Ще раз хочу сказати, що цей закон пав причиною популізму, демагогії і непрофесіоналізму. Дякую.